До Дніпра із вкрай тяжкими осколковими пораненнями кисті доставили 21-річного військовослужбовця. Юнак потрапив під обстріл поблизу Авдіївки. Тепер перебуває у Дніпропетровській клінічній лікарні номер 16. Лікарі намагалися врятувати розтрощену кисть декілька годин. Вдалося зберегти та відновити три пальці, включно з великим, адже він вкрай важливий для роботи руки. Стан пораненого тяжкий, до повного одужання ще не одне хірургічне втручання. Його забрала на кордоні області наша швидка. Стан його зараз ще такий важкий, тому що була перенесена і виконана нашими фахівцями дуже складна операція. При такій страшній травмі кисті, яким є огнестрільне ранення, в частності мирного взривного, пореждаються дуже багато структури. Це і кості, і сустави, і нерви, і сосуди, лімфатичні сосуди, і сухожилля. И происходит как бы комбинированная травма, которая очень трудно поддается лечению и восстановлению.